Подставка для книжок, щоб читати. Альбоми. Вікторія Сумятіна показує вміст наплічника, з яким вона піде у перший клас. Його дівчинці подарували у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». З окупованого міста вони з сім'єю виїхали у березні. У Рівному оселилися в листопаді. Завтра Вікторія піде на навчання до 15-го ліцею. Якщо його просто так підняти з канцелярії, то важкий, а якщо на плечах, то такий нормальний, легкий. Уроки в мене починаються з понеділка, завтра це я піду на перший дзвоник. Ну, там були ці уроки, там дуже гарна вчителька. Така школа себе гарна. У всіх є там шкафчики, там, де храняться портфелі з канцелярії. Все подобається. Я не можу зачити, тому що тут все гарне. Центр Маріуполь допоміг нам зібратися до школи, до першого класу. Максим, Артем, дивіться, вам рюкзачки дивили до першого класу. Фамілія, де висіть. Давай фамілія. Отримати наплічники прийшли й двійнята Максим і Артем. З Маріуполя їхня сім'я виїхала на третій день після початку повномасштабного вторгнення, каже мама хлопців Ольга Алабаш. Завтра її сини підуть на перший дзвоник у 17-й ліцей. Так, слава Богу, що діти цього не бачили. Я їх вивезла і ми перечікували у батьків чоловіка, а потім вже приїхали сюди. Ну, і це дуже вчасно, бо до першого класу зібрати двох дітей – це накладно. І багато чого треба. А тут такий подарунок до 1 вересня, два рюкзака з повним комплектом, все, що треба, то дуже приємно. Рюкзаки ми отримали до школи і почали видавати їх з понеділка. У нас зареєстровано 14 першокласників, всі забезпечені рюкзаками від Маріупольської міської ради. І не просто рюкзаками, а рюкзак повністю з усім канцелярським приладом, який необхідний дитинці до першого класу. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини Рівне.